Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас серйозна тема, але трішки з гумором. На огляді електропила Sadco 2400S. 2400 Вт – це не просто цифра, це вже характер. Якщо коротко, це пилка для тих, хто хоче різати дрова, а не дружбу з бензопилою. Без бензину, без запаху, без танців із каністрою. Отже, що ми маємо? Потужність 2400 Вт. Це означає, що вона не питає, а рішуче ріже. Тип електропила. Працює від розетки. Увімкнув і пішов працювати. А не заводиш з 5-ї спроби. Модель Sadco 2400S. Назва серйозна, як у трансформера. Для чого вона взагалі? Ця пилка створена для заготівлі дров, роботи на подвір'ї, обрізки дерев і моменту, коли треба сказати: «Та я зараз швиденько поріжу». І реально швиденько. Щодо конструкції і зручності. Пилка виглядає солідно, в руках сидить нормально. Ручки зручні, тримається впевнено. Не так, що працюєш і думаєш: головне не впустити. Є захист, є гальмоланцюга. Тобто виробник подумав не лише про дрова, а й про ваші пальці. Як же ж вона працює? Підключаємо до розетки, натискаємо кнопку і 2400 Вт одразу кажуть: давай сюди ту колоду. Оберти нормальні, ланцюг крутиться бодро, пилка не задихається і не робить вигляд, що їй важко. Переходимо до дров, це найцікавіше. А тепер реальний тест, без монтажної магії. Беремо дрова, не іграшкові, звичайні, нормальні, такі, що взимку гріють, а не смішать. Починаємо різати. І пилка заходить в дерево впевнено, без істерик, без зупинок. Ріже рівно, тягнути не треба. Головне не поспішати, бо це пилка, а не болгарка на турборежимі. Плюси, які я помітив. Велика потужність, простий запуск. Натиснув і працює. Не треба бензину. Менше шуму, ніж у бензопили. Для дому і дачі саме те. Мінуси, куди ж без них? Прив'язка до розетки. Кабель, треба дивитися під ноги. У лісі без генератора не герой. Отже, Sadco 2400S – це електропила для нормальної домашньої роботи. Якщо вам треба різати дрова, працювати у дворі і не заморочуватися з бензином. Це цілком гідний варіант. Пишіть в коментарях, чи користуєтесь електропилами, чи все ж любите запах бензину зранку. А я дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!